Вот такой вот я создал шедевр. Работа еще не закончена. Вот, но я могу вам чуть-чуть почитать, о чем это. Тут два стихотворения. Первое на английском, второе на русском. Первое называется Appeal. We are children. Сначала. We are children of free Ukraine. And independence enlightens our way. We have the feeling that we are one. Our flag is yellow and blue one. Forward, Ukrainians. Fight invaders. Our cause is right. Glory to Ukrainian guys. И на украинском называется «Звернення». Ми діти вільної України, і незалежність освічує нам шлях. У нас чуття єдиної родини, непереможні ми, жовто-блакит наш стяг. Вперед, українці, хавайте злочинці, наша справа права, Україні слава. Я всіх обнімаю, слава Україні. Победа будет за нами.